9 березня у готельно-ресторанному комплексі «Оленка» у Рахові відбулася стартова міжнародна конференція з нагоди початку проєкту «Розвиток послуг медичної та соціальної реабілітації в межах українсько-румунської прикордонної території «Медсоціоріхеб». Її учасниками стали як очільники бенефіціарів Рахівської міської ради румунського міста Баєспріє, Фонду гуманітарно-соціального розвитку та збереження культурної спадщини, так і дипломати консульства Румунії в Україні, керівники районної влади та інші. Головним бенефіціаром проєкту є Рахівська міська рада. В рамках співпраці у Рахові збудують реабілітаційно-оздоровчий центр з критим басейном для людей з особливими потребами. Основною цільовою групою є діти з інвалідністю, а також учні шкіл та вихованці дошкільних навчальних закладів. В румунському місті Баєспріє планують модернізувати соціальний будинок для самотніх людей похилого віку. Рахівський міський голова Віктор Медвідь каже, що про такий комплекс у місті мріяли вже давно. Ми сьогодні розпочинаємо реалізацію проєкту, матеріалізацію нашої мрії – будівництва водного реабілітаційного комплексу для діточок з обмеженими фізичними властивостями на території міста Рахів, в якому буде знаходитися 25-метровий критий басейн. Поставили перед собою амбітне завдання 3 роки тому. Наші дітки, які знаходяться в дошкільних і шкільних навчальних закладах, мають планово проходити уроки плавання, оздоровлюючись. Розуміємо, що здоров'я дітей під час знаходження в школі гірше, тому оздоровлення дітей поставили свою роботу пунктом номер 1 пріоритет. Зі стартом учасників конференції привітали міський голова Баєспріє Аліну Себастьяну Бірт та представниця Фонду гуманітарно-соціального розвитку та збереження культурної спадщини Ольга Курак. Ми дуже раді, що знайшли хорошого партнера і дуже серйозного партнера, який дуже відповідально відноситься і до партнерства, і до того, чого потребує громада. І наш фонд відразу відгукнувся на пропозиції голови міста Рахова приєднатися до цього проєкту, оскільки це важливий соціальний проєкт, який підтримує чутливі верстви населення, людей, які найменш захищені. До вітань долучились консул консульства Румунії в Солотвіні Георге Ангел, голова Рахівської районної державної адміністрації Олександр Небила, голова Рахівської районної ради Діана Бабинець, директор КНП Рахівська районна лікарня Володимир Симулик та інші. Побажали успіхів у реалізації масштабного проєкту, адже це вперше такі потужні інвестиції, залучені в медичну сферу. Щиро дякую всім за величезну роботу, пророблену щодо реалізації цього вкрай необхідного для нашого регіону проєкту. Реалізація цього проєкту надасть підняти на багато вищий рівень соціальні та медичні послуги для дітей з особливими потребами та для військовослужбовців. Під час конференції доповідачі детально презентували проект «Розвиток послуг медичної та соціальної реабілітації населення в межах румунсько-української прикордонної території «Медсоціоріхеб» та обговорили аспекти його реалізації. У Рахівській міськраді кажуть, будівництво реабілітаційного центру площею 370 квадратних метрів розпочнуть вже наступного тижня. У комплексі облаштують сучасний критий басейн розміром 25 на 12 метрів. Тут не лише проходитимуть реабілітацію діти з особливими потребами, а й будуть проводити заняття для учнів освітніх закладів міста. Загальна вартість проекту – 56 мільйонів гривень. За словами Рахівського міського голови, 30% коштів для реалізації проекту відповідно до грантової угоди вже отримали. Решту сподіваються отримати з державного бюджету. До цієї мрії ми йшли 3 роки. Реалізовуємо її спільно з нашим містом з румунської сторони. Це місто Баєшпрі, 10 кілометрів від столиці краю Марамураш Баямаре. Цей центр буде розташовуватися на території бувшого стадіону «Картонник». Загальна площа під будівництво біля 0,5 гектара землі. Територія має все необхідне для будівництва такого центру. Мережу водопостачання, каналізування і мережу централізованого теплопостачання. Сподіваємося, що за 2,5 роки, це термін реалізації проєкту, ми успішно завершимо будівництво і зможемо разом з жителями міста і нашими партнерами відкрити реабілітаційний центр.